Недооцінений борець за Україну. В Івано-Франківську відбулись урочистості з нагоди 128-ї річниці від дня народження полковника армії УНР та першого голови ОУН Євгена Коновальця. Під пам'ятником голові проводу українських націоналістів зібрались представники влади, духовенства та звичайні мешканці. Голова Всеукраїнського братства ОУН УПА Богдан Борович каже, сучасне покоління має вивчати досвід великого українця. Він вишколений офіцер високого рівня. Він боєць і зрозумів, що армія перемагає, коли вона в об'єднаних силах веде за собою, дисципліновано, належно і одну команду виконує. Я думаю, що це постать важлива для всієї України, а не тільки франківські франківці. Попри значний внесок Коновальцю в боротьбу за незалежність, його постать залишається маловідомою. В Україні є тільки три пам'ятники провіднику українських націоналістів. Дослідник життєвого шляху полковника армії УНР Ярослав Коричук каже, є декілька аспектів, які варто зробити якнайшвидше, аби не дати Коновальцю загубитись на сторінках історії. Одним із яких може бути перенесення праху самого Євгена Коновальця з Роттердаму до міста Києва, де передбачається створення пантеону національних героїв українських. Це один із аспектів. Другий аспект – це те, щоб все ж таки більше у музейних експозиціях розкривати саме тематику про цю особистість, адже він сьогодні в Україні є ще не до кінця відомий, пошанований на тому рівні. Наразі, стверджують музейники, в Україні є один єдиний музей Євгена Коновальця. Він знаходиться в його рідному селі Зашків, що на Львівщині. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.